У рамках триденного фестивалю «Джаз на Дніпрі» відбулася прем'єра нового проєкту відомого українського диригента Дмитра Логвіна. Квінтет «Аргентум» зібрався нещодавно, лише 2 місяці тому, об'єднавши кращих із кращих музикантів України. З моменту створення мною в 1993 році оркестру імені Годова пройшло 25 років. І прийшло час подумати о чому-то більш свіжому. Не закрывая ни в коем случае проект «Времена года». И не буду скрывать, меня подтолкнули на эту идею мои друзья, которые предложили свою поддержку для создания коллектива, играющего прежде всего музыку танго, играющего итальянский и французский шансон, играющий легкую, но качественную музыку. И я пригласил музыкантов, которых считаю одними из лучших в своем жанре в Украине. Квінтет презентував публіці музику Астора П'яццоли, написану спеціально для такого складу музичних інструментів. П'яццола это на самом деле, при кажущейся легкости, это невероятно глубокая и, по большому счету, очень трагическая музыка. И если к ней относиться так же серьезно, и, собственно, что мы делали на репетициях, мы работали с партитурами, осмысливали, и все приемы, которые мы использовали в исполнении, они полностью классические. То есть мы это учили как серьезное академическое произведение. Поэтому, я надеюсь, производит впечатление легкости, и в то же время должна быть какая-то глубина в этом. Назва колективу «Аргентум» походить від назви країни, звідки родом композитор Аргентини та аргентинського танго, яке виконує квінтет. Я завжди хотів пограти в такому жанрі, і коли ця пропозиція була запропонована, то я не міг відмовитись. На сцені фестивалю до квінтету приєднався латвійський саксофоніст Деніс Пашкевич. За рахунок високого класу музикантів, однієї репетиції їм вистачило, аби підготувати спільний виступ. Дениса Пашкевича мы увидели в первый раз вчера, но так как он блестящий музыкант, а мы были готовы к встрече с ним, то в течение 10 минут мы обо всем договорились. Интеллигент. Это слышно в речи, в поведении, в одежде и, конечно же, в исполнительстве. Квінтет «Аргентум» восени планує відвідати ще декілька європейських фестивалів, тож чекаємо на нові появи наших музикантів на сценах України і світу та презентації нових програм.